Кінні залі, аншлаг. Повністю заповнена ложа громадських слухачів. Один з балконів для преси зайняли близько 20 свободівців. Тільки у лавах депутатів не густо. На початок сесійного засідання зареєстровано усього 86 осіб. Іван Куліченко каже, що не знає, з якою метою прийшла така кількість представників свободи. Та додає, що вони обіцяли поводитись тихо. Ніяких проблем з їх присутністю, але є питання, що вони зайняли частину площі, яка відведена для вас, для журналістів. Нам би хотілося, якщо вони є об'єднання, хай би подавали заявку для одного, двох, чотирьох осіб, і не треба було б цю цирку. Депутати погасили заборгованість КСК «Шинник», створили комунальне підприємство поводження з безпритульними тваринами, покращили якість питної води. Не буквально. Поки лише на папері затвердили план заходів щодо запобігання забруднення водою від побутових стоків і віддали районним радам кладовища. В цьому рішенні визначені тільки в порядку утримання кладовищ, які не знаходяться на балансі міського комунального підприємства по експлуатації кладовищ. Щоб вони не були безгоспними, як воно було і раніше, тільки тепер у законі згідно з розподілом повноважень між міською і районними радами. Задовольнили і 6 депутатських запитів, 3 з яких належать Вадиму Гетьману. Більше 25% тепла втрачає Коменергосервіс з 13 допустимих. Тож депутат вимагає єдиного обґрунтованого тарифу на тепло в Дніпропетровську, контролювати викиди Придніпровської ТЕС, та особливо болить депутату за інвалідів. Адже наші вулиці погано пристосовані до людей з особливими потребами. Як ніде це відчувається на житловому масиві Придніпровськ. А опинитися в інвалідному візку може кожен, наголошує Вадим Гетьман. Люди хочуть жити. Вони в свободне время від лечення і так далі, вони постійно передвигаються в сторону жилмасива Придніпровська. Але, к сожалению, по проїжджій частині. Тому я коснувся цього питання і подивився, що ж відбувається в Дніпропетровську. Уже отримав відповідь. Якби 300 переходів, якби роблять з'їзди, вже за 2 роки произвели. Я подивився Карла Маркса, у нас 20 перекрестків, по суті діла. 12 з'їздів на кожному перекрестку, це 240. Но на сьогоднішній день к нашому пандусу, который в городському совете є, інвалід не доїде. Хоча в Європі він може всю Європу насквозь проїхати. Здесь у нас прямо на Леніна, на Серова нет никаких з'їздів. Я ще раз обращаюсь к депутатам городського совета. Що нового ми услышали сьогодні с этим запросом. Вам сказать, какую сумму средств мы потратили в прошлом году для того, чтобы сделать доступными объекты социальной сферы? Мы хотя бы одну улицу реконструкцию ведем, где бы не опустили бордюры, не сделали переезда. Есть план. Если вы думаете, что мы не хотим делать, а вы один хотите, такие заявления не могут обижать других депутатов. Олена Литвиненко, Андрій Лисенко, 9 канал, новини.